Ну, щоб не було так часом грустно і рутинно, це я про жесть на кухні. Можна часом трошки псіханути, кинути свою лаунч-зону і зробити щось корисне, таке, що дасть можливість, шанс, щоб твій дім і твоїх рідних не роз'їбало чимось що прилетить, кинути своє кухонько і кота, пожити трохи в руїнах, зрозуміти, яка ціна питної води, якої мало, порахувати безчислених мишей і щурів, навчитися зупиняти кровотечі, вивчити звук всього. Що вилітає, прилітає, навчитися бути володарем залізяче, всякого, що може вбити, врятувати комусь життя, відбити атаку і мріяти про легке поранення, щоб хоч пару тижнів поспати десь деінде, не під землею, тоді може бачення і усвідомлення всього, що навколо змінить твоє життя, відкине від нього всю оцю безмістовну шолуху, яка ні про що. І цей весь коментар. Під відео, де я показую звичайний вечір. І там я також казала, що в мене настрій такий трохи сумний, я така, що трошки засмучена, і що це нормально відчувати іноді себе так. І знаєте, прочитавши ось це, я зрозуміла, що я хочу записати відео на тему емоцій, на тему того, як ми дозволяємо собі їх проживати, а отже, як ми дозволяємо інших їх проживати. Бо як ми їх ігноруємо, як ми їх придушуємо, чому ми їх придушуємо? Я думаю, це буде актуально для всіх нас, враховуючи мову навколо. В нашому суспільстві є помітне розділення емоцій на хороші та погані. Хоча, якщо не наділяти емоції фарбами взагалі, це просто сигнали нашого внутрішнього стану. На певні зовнішні чинники. І я думаю, перший крок на прийня... для прийняття своїх емоцій це подивитися на них трошки під іншим кутом. Тобто змінити сприйняття слова емоції як просто внутрішні сигнали на те, що трапилось у вас протягом дня чи певного періоду. І подивитися на них якось. Збоку, не бути в них весь час, а іноді отак відчепитись, подивитись і зрозуміти, що насправді в жодній з цих емоцій нема нічого поганого, Застрість. Офігенне відчуття, яке, як, як жодне інше, не покажеть вам, що ви насправді хочете. Воно вже матеріалізоване, і ви бачите це, і ви відчуваєте застрість. І заздрість це непогано, але ж показує вам те, що ви насправді хочете. Гнів. Це просто показує вам, що щось або хтось прийшов ваші кордони чи порушив ваші цінності. А це означає, що у вас є кордони і є цінності, і від них ви можете відштовхуватись в усіх інших сферах життя. Це ж чудово. Це все просто показує. Що для вас насправді є важливим? Сум, нудьга, засмученість, що змусило вас це відчувати, і як мало статись інакше, щоб ви цього не відчували? Це ж все про ваші цінності, про ваші вподобання, цінності, кордони. В цьому немає нічого поганого. Це ваша реакція внутрішня на те, що відбувається зовні. Емоції це біологічний процес, ніщо інакше, як біологічний процес і реакція вашого тіла на зовнішні події. Це частина вас. Чому за такі біологічні процеси, як покакати, інші люди не засуджують вас, а за емоції засуджують? А й то, і то біологічний процес. Чому? Будь сильною, не показуй слабкість, що ти звигизла не наробиш, у когось ще гірше ці оці фрази. Вони змушують відчувати, що ви, що ви якісь неправильні, що ви не маєте відчувати те, що ви відчуваєте, і це змушує вас соромитись своїх же почуттів. Спробуйте зараз згадати, коли ви в останній раз. Придушували свої емоції через тиск з боку оточуючих. Остання ситуація. До речі, в цьому відео я співпрацюю з Mindly. Це платформа для пошуку психологів та психотерапевтів онлайн. Терапія буде особливо корисною, якщо ви шукаєте способи, як краще зрозуміти свої емоції та прийняти їх. Для цього існують різні напрямки психотерапії: гештальт, майдфнес, психоаналіз і за допомогою візитівок, які є у кожного спеціаліста в Майндлі, ви зможете побачити, в якому напрямку працює спеціаліст, з якими запитами, і як загалом буде проходити сесія, і чи відгукується вам це. Переходьте за посиленням в описі або скайнуйте QR-код та проходьте тест, який зможе знайти фахівця, який підійде вам. А за промокодом ЛОІЗ-1 ви зможете отримати знижку 20% на першу сесію. Вплив придушення емоцій на нас насправді вагомий. Це і хронічна втома, це і депресія, це і проблеми з фізичним здоров'ям, бо наше тіло це система і все працює злагоджено разом. Згадуючи особисті приклади, можна почати з того, що коли довго стримуєш сльози, починає боліти голова. І воно ж все одно рано чи пізно потім виходять ці емоції, все одно виходять потім назовні, тільки іноді ще болючіше, ніж якщо б там я розплакалась, умовно одразу. А згадуючи якийсь прям як період життя, то я вже казала про це, дещо в попередніх відео я дуже довго. Придушувала, заперечувала, не приймала те, що мені більше не цікаві макіяжі. Я прям через силу, через ось ось так я ігнорувала всі свої емоції стосовно цього, веду трошки в курсіла, хто не застав ті часи. Я була прям б'ютій-блогером. І коли я вже починала десь, в мене вилазили вже думки, що мені це вже не так цікаво. Але я думала, що це не на часі. Ми вирішимо це потім. А зараз ми просто робимо і відкладаємо всі свої думки, всі свої емоції стосовно цього в чорний ящичок. Оце так трошечки на автопілоті. Ця стратегія привела мене до максимально апатичного, апатичного стану, з якого я вже вибиралася в терапії, будучи. тобто... Це погана стратегія. Це стратегія на коротку дистанцію. У вас нема часу вирішити це зараз, у вас нема часу зараз розібратися зі своїми емоціями і, і щось зробити, щоб ви відчували себе краще. Ми зробимо це потім. В підсумку, ви програєте в довгостроковому забігу, ви програєте. У вас же нема часу зупинитися, зробити ковток повітря і взагалі зрозуміти, а наше ви біжите? Ну тобто, Куди ви біжите? Яка мета вашого цього забігу? А може вам треба бігти в іншу сторону? Всі ці емоції, які вам ставалися зараз недоречними, не на часі, і потім-потім і закидувалися в чорний ящичок, наздоженуть вас. Тільки вже з відсотками за невчасне прожиття емоцій. Буде важко розбиратися з цією всякою купою. Тому важливо мати простір для своєчасного прожиття емоцій, коли вони виникають. Тобто ми не маємо їх копити, а потім, вже коли нам фігово, ми такі, о, вже можна щось робити. Має бути простір для регулярного, не знаю, як сказати, для регулярної самоперевірки, для регулярного викладення думок і емоцій, має бути простір. Де ви даєте волю найчиснішим і найнеправильнішим думкам і почуттям? Ведення щоденників ну, це база. Ви можете писати в телефоні, можете писати від руки, безпосередньо там в блокнотику. Медитуйте, дихайте і помічайте, і визнавайте, що ж вас насправді бентежить в момент. Насправді. Не що вас правильно має бентежити, а що реально вас хвилює конкретно тут і зараз? Говоріть, діліться своїми емоціями і почуттями з людьми, чи там, конкретно з професіоналами. Це дуже важливий крок для їх обробки. Просити про допомогу і увагу до себе це не про слабкість, це прояв турботи вас до, до вас. Вашої турботи про себе, вашого піклування про себе. Інші люди будуть це засуджувати, і інші люди будуть вважати це слабкістю, тому що вони не вміють це робити по відношенню до себе. Чи має вас це стосуватись? Тобто, мене той коментар засмутив. Я не буду казати, що я така сильна і. І суперстійка мене засмучують такі слова, але вони не впливають на мої дії. Я як продовжувала відповідально ставитись до своїх емоцій, так і буду продовжувати. Якщо хтось вважає це слабкістю, якимось нитьом і інше, це те, як інша людина це сприймає. А ви просто турбуєтесь про себе, і ніхто інший не потурбується про вас. Поки ви не зацікавлені самі в собі, і ви не можете бути ефективними для інших, і ви не можете допомагати іншим. Якщо ми кажемо за ситуацію в Україні, як, якщо ви не можете встати з ліжка? Правила в літаку, що спочатку надягається маска на себе, а потім на дитину. Ви маєте тримати себе в ресурсі. Щоб вже потім робити якісь хороші речі там десь вже для інших. Але саме регулярна перевірка свого стану, регулярна уважність до себе і своїх почуттів. Це тримає в ресурсі, це допомагає не розклеюватись. І це дуже важливо, і це нормально. І це не просто нормально, це має так бути. Кілька загальних висновків. Дивіться на свої емоції трошки збоку. Я я зна... ну, я не така, я знаю, що це тяжко зробити, коли ти знаходишся в супергострих станах. Тому згадуйте про це, і це буде легше навіть згадати, коли ви знаходитесь в більш стабільних станах, типу, просто якесь там засмучення, ще щось, спробуйте спостерігати, наче за цим, чому я так відчуваю, що змусило це відчувати мене. Считуйте ці сигнали, можете їх навіть занотовувати собі в той же щоденник чи просто в нотатки на телефоні. Звертатися по професійну допомогу це нормально, якщо ви не в змозі самостійно обробити все, що ви відчуваєте, це окей. І це тимчасово, з часом ви навчитесь. Глибоко травмовані люди будуть засуджувати вас, бо вони так не вміють, вони навіть не знають, як це. І ними це сприймається як слабкість. Але ж це не є так. І ви також не можете врятувати всіх навколо. І те, що ви будете блокувати свої якісь маленькі почуття, бо хтось відчуває ще щось страшніше, не врятує цих людей, на жаль. Ви можете навпаки тримати себе в тонусі, в ресурсі, щоб допомогти і дати людям. Тим, хто потребує належну допомоги, те, що їм дійсно треба. А ваші страждання, окрім якихось емоційних збочинців, ну, нікого не цікавить. Те, що вам буде погано, чи вам буде добре. Турбуйтесь про себе. Дякую, що були зі мною. Я дуже сподіваюся, що це відео допомогло вам відчути себе трохи краще. І в моменти, коли вам. Потрібна буде самопідтримка, ви будете згадувати про те, що я тут казала. Всіх обіймаю до нових зустрічей в наступних відео.